Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У селищі Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району з'явилася своя поліцейська станція та поліцейський офіцер громади, який відтепер забезпечуватиме правопорядок на території Староушицької ОТГ. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області Вадима Бирка, це 11-та поліцейська станція, яку відкривають на території Хмельниччини. Що вона дасть місцевому населенню та хто там працюватиме – далі у нашому сюжеті. 35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Бирко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проєктом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський, я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування. Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади в нашій області». Неля Шплак, новини на Суспільному, Хмельниччина. Управління патрульної поліції у Харківській області очолила хмельничанка Альона Стрижак. Її сьогодні офіційно представили в управлінні патрульної поліції, повідомляє кореспондент Суспільного Харків. Наказ про призначення 14 січня підписав начальник департаменту патрульної поліції Євгеній Жуков. Повідомив його перший заступник Олексій Білошицький. Раніше Альона Стрижак працювала заступницею начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Сьогодні до 16-ї буде призупинено водопостачання на вулиці Тернопільській у мікрорайоні Дальні Гречани та на вулиці Львівське шосе у житлових будинках номер 47-55-3, що у обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на вулиці Тернопільській, 16. На Museum Selfie Day запрошує сьогодні відвідувачів Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила старший науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, така акція у музеї відбудеться втретє. Автор кращого музейного селфі отримає подарунок. Кожен, хто, в принципі, цікавиться мистецтвом, тому вартує завітати до музею, обрати свій найкращий експонат і, власне, взяти участь в акції. Що для цього потрібно? Потрібно просто протягом дня 15 січня завітати до музею, обрати для себе картину, скульптуру, виріб декоративно-прикладного мистецтва, який найбільше впаде вам до душі, зробити з ним селфі, розмістити це все в мережі, тобто в Фейсбуці або в Інстаграмі з хештегом «Museum Selfie Day»,
людей Тахохом, щоб ми розуміли, що така світлина була зроблена саме в нашому музеї. І та світлина, яка набере найбільше поціновань, отримає від нас спеціальний подарунок – це річний абонемент на відвідання музею. 15 січня селфі у музеї також можна зробити у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику та державному історико-культурному заповіднику Межибіж. 16 січня захід відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Альбом «Живопис голкою» Ніни Гончарук презентували у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Офсетне видання накладом 1000 примірників, до якого увійшли 205 зображень вишитих картин заслуженого майстра народної творчості України Ніни Гончарук. Із хмельницькою мисткиною спілкувалася Тетяна Ворожцова. У виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва розгорнулася виставка заслуженого майстра народної творчості України Ніни Гончарук. Жінка вишиває 30 років. Особливість представленої експозиції – презентація альбому полотен Ніни Гончарук. Протягом всього життя свого оцього мистецького я вийшла 245 картин. В 205 картин війшло в каталог. У мене практично був готовий матеріал. Альбом дуже вийшов, на мій погляд, дуже гарний, подарунковий. Упорядкувала видання та підготувала його до друку мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Жінка каже, працювати над ним почала на початку 2018 року. У липні 2019 альбом зверстали. Тут є і великоформатні картини, які від 55 сантиметрів до 65, так би мовити, отакі розміри. І є мініатюри наприкінці. Тобто ми старалися взяти всі абсолютно роботи, навіть ті, що зараз десь знаходяться далеко за кордоном. Видавництво намагалося наблизити це все до натурального, тому що фотографії у Ніни Іванівни були, деякі ми з нею відфотографовували. І я намагалася за допомогою комп'ютера відтворити так, як це було в натуральний колір. Людмила Рожко-Павленко додає, Ніна Гончарук вишиває картини технікою, яку сама винайшла. Творчість Ніни Іванівни є унікальною, тому що завдяки своєму винаходу 3D, так би мовити, вишивки або трьохшарова, двошарова вишивка, так не вишиває ніхто ні в Україні, ні в світі. І тому вона унікальна в цьому сенсі. І унікальність в тому, що тут зібрані всі картини, ну, здебільшого більше 100 творів присвячені тільки Шевченку і ілюстрації або творів за мотивами його творів. Традиційне українське ремесло, як от вишивання, Ніна Гончарук відкрила по-новому, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков. Відрадно, що у нас є така майстриня, як Ніна Іванівна Гончарук, яка популяризує це мистецтво і разом з тим популяризує місто Хмельницький і Україну загалом. Тому що видання «Живопис голкою», яке виходить завдяки підтримці програми книговидання місцевих авторів «Читай українською», це не лише книга, яка буде поповнювати фонди бібліотек міста Хмельницького, але й вона буде презентована, скажімо, гостям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 народно-фольклорних колективи Хмельницького взяли участь у дійстві «Щедрий вечір» з Василем та Маланкою в Хмельницькому. За словами режисера-організатора заходу Людмили Сичевської, свято розпочалося з колядування, щедрування та віншувань. Як щедрували і водили Маланку, бачив мій колега Андрій Гуменний. До свята Василя на гуні сцени різдвяну ярмарку щедрують. Долучайте заходу, може, всі бажаючі. Хмельничанка Анна згадує, свого часу жінка також брала участь у подібному дійстві. Виходили вертепи, показували свої костюми, ходили, танцювали, колядували. Учасниця фольклорного гурту «Богодар» Анастасія Коршинська розповідає, у подібному концерті бере участь втретє. В цей день молодий парубок під назвою Маланка виходить та бажає усім щастя, благополуччя та щоб були гроші. Щедрівки, ой, у полі, полі. Всім вам щаслива година та все наподобі такого. Роль Маланки зіграв Максим Шех. Я ряджений парубок Маланка. Всім бажаю мирного неба, щоб всі були здорові і щоб все було добре.
Режисер, організатор свята Людмила Сичевська розповідає, захист розпочали з народних обрядів. Адже в нас на Україні називають щедрий вечір ще багатою кутею. Це щедрівка, це віншування добра, щастя та здоров'я. В цей вечір вважалося, що ті слова, ті побажання, ті щедрівки, які віншують колядники, щедрівники, які заходять до домівок, дають здоров'я, щастя і благополуччя на цілий рік. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини на Спільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!